Більше того, як сказав Зеленський, Україна вже готова до того, аби доповнити свій план перемоги тими пунктами, які запропонують Китай, Бразилія та інші країни. І якщо держави глобального півдня хочуть запросити на саміт миру Володимира Путіна, то вони можуть це зробити. Однак сам російський диктатор не хоче, адже не знає, що робити після війни. За словами Зеленського, Україна підготує мирний план у листопаді. Якщо будуть пропозиції від інших країн, які не суперечать статуту ООН, то можна створити спільний план. Я бачу ваше обурення про те, що Україна забагато хоче, та нас майже знищили. Фронт сиплеться, то їх ставлення до нас, пише наш глядач.